Скандал навколо «Укрпошти». Там співробітників звільняють через службу в армії. А тим часом Європейський Союз вже не проти дружби з Путіним. Вітаю, друзі, з вами «Секретні матеріали». Я Євген Плінський, а починаємо з гарячої теми. Головний порушник карантину серед депутатів Микола Тищенко ексклюзивно для «Секретних матеріалів» надав шокуючі пояснення своїх вчинків. Микола Тищенко знову в епіцентрі скандалу. Після історії з велюром, рівно через рік нардеп наступив на ті ж граблі. Цього разу він розкішно відгуляв день народження своєї дружини. І знову під час жорсткого карантину. Коронавірус – це не шутка. Захищати свого однопартійця взялися Давид Арахамія та Олександр Корнієнко. Треба розібратися в кількох моментах, чи була юридична складова, там поліція вчора працювала, слідчі дії робила. Мовляв, із Тищенком переведуть виховну бесіду і змусять допомогти армії. Купив дрони, яких не вистачає завжди, і поїхав на фронт і вручив хлопцям. Нехай відпрацьовує. Але це все станеться після того, як Коля вийде на зв'язок, бо одразу після вечірки він нібито кудись зник. Тищенко ще не на стабільному зв'язку. Думаю, що найближчим часом це виправиться. Але якщо в Україні і є проблеми зі зв'язком, то точно не в цьому бізнес-центрі на Печерську, де ми вчора зранку помітили авто депутата Тищенка. А ось і він власною персоною. Ми їдемо за Тищенко, щоб дізнатися, чи все у нього гаразд зі зв'язком. І ось його кортеж під'їжджає до офісу президента. Микола Миколаєвич, добрий день. Як погуляли на дні народження своєї дружини? Спочатку наш діалог не задався через депутатську проблему з хронологією. Як вас звати? Мене Тарас звати. А ви хто Тарас? Я журналіст програми «Секретні матеріали» та «Канал 2». Представтесь, будь ласка. Я журналіст програми «Секретні матеріали» та «Канал 2». Представтесь, будь ласка. Далі Тищенко відмовився коментувати будь-які запитання по іншій ексклюзивній причині. Знаєте, що я сам взагалі не даю ніяку інформацію. А чому? Тому що я співпрацюю з іншими. Все? Іншими якими? Ексклюзивне інтерв'ю я ж обіцяв іншій телекомпанії. Тож ми спробували взяти депутата його ж методом. Арахамія сказав, що ви будете купляти дрони. Армії. Скільки будете купляти штук? Скільки я ж вам кажу, що в мене вже є домовленість з компанією, якій я даю інтерв'ю. Так, дивіться, що таке для вас домовленості? Ви ж карантин порушуєте. Це свого роду домовленість, закон. Що для вас таке домовленості? Я ж вас запитав. Все? Ну, ви будете відповідати. Зверніться, будь ласка, тоді до моєї прес-служби, домовтеся зі мною. Для чого це зіпсований телефон? Я ж вам задаю звичайні запитання, прості. І тоді Тищенко видумав ще одну ексклюзивну причину. Я Коломойська компанії інтерв'ю не даю. Ага, зрозуміло. Да, ви працюєте на команду Коломойська, тому... Ні, я працюю як журналіст, я ніяку команду не працюю. Ось вам таке, підходить інтерв'ю? Зрештою, депутат попросив його почекати. Я повернусь через за 5 хвилин. Але не виходив з офісу президента щонайменше годину. За дивним збігом обставин, цей візит Тищенка ми зафіксували вчора близько 17-ї години. А вже на фракції слуги, по суті, ніяк не покарали Миколу Тищенка, навіть дронами. Депутати також дійшли згоди, що Микола Тищенко має сплатити максимальний штраф, передбачений законодавством. А ось, схоже, саме те ексклюзивне та тепле інтерв'ю, про яке так часто згадував Тищенко, і де йому дали сказати те, що він так хотів. К салюту я маю нікого відношення. Наоборот, для нас це було сюрпризом. Чому ми уділили цьому увагу? Ми нічого не празднували в течение 2 років. Зрада по-європейськи. А по-іншому і не скажеш, адже наші європейські друзі, які так сильно підтримують нашу незалежність і боротьбу проти Росії, раптом вирішили підтримати будівництво путінського газопроводу «Північний потік-2». Що змінилось в наших стосунках, з'ясував Євген Куксін. Нові подробиці навколо будівництва «Північного потоку-2». Своїми руками почали пилити сук, на якому сидять. Ну, скоро вони грохнуться.
Цього тижня канцлер Німеччини, виступаючи на засіданні Ради Європи, взялася переконувати присутніх, що зведення газопроводу не так вже і погано. Німеччина вирішила будувати цей проект. Я знаю, що є політична боротьба, що багато хто бачить ситуацію по-іншому. Аргументом фрау Меркель стала теза про те, що немає як такої і різниці, якою трубою до Європи йтиме російський газ. Хочу зауважити, що газ постачається з Росії не лише через Північний потік-2, але також через Північний потік-1, через Україну. Останні роки всі навколо те і говорили про загрози, які несе в собі зведення нового російського газопроводу. Водночас, і це факт, підрядник звітує про готовність Північного потоку на 95%. У разі запуску Росія зможе транспортувати 55 мільярдів кубометрів газу на рік прямо до Німеччини. Нам не потрібен Північний потік-2. Комісія завжди говорила, що з нашої точки зору проект не потрібен для енергопостачання ЄС. Але Північний потік-2 існує. По суті, за останні роки, поки будувався газопровід, світові політики билися в дискусіях – бути чи не бути. Фіналом суперечок ставали золоті слова дипломатії, коли не все так однозначно. Такий стан справ вже існує впродовж кількох років. Не лише Сполучені Штати, але й також деякі інші союзники критично ставляться. Однак країни-члени мають розбіжності в думках. Відповідь такої поблажливості Заходу до російського проєкту може бути вкрай простою. Бо ж Кремль всі ці роки витрачав шалені гроші не лише на нові труби, але й на своєрідний підкуп політиків і посадовців. Ми, безусловно, зможемо достроїти самостійно. Колишній спецпредставник США по справам України Курт Волкер у критиці Північного потоку слів не добирав. А журналісти «Голосу Америки» виявили, що він працює радником у лобійській компанії, яку Росія залучила до лобіювання інтересів Північного потоку США. Лише у першому кварталі цього року офіційно на послуги лобістів було витрачено майже $1.5 мільйона США. Компанії, пов'язані з Північним потоком-2, на послуги лобістів у США минулоріч витратили майже $4.4 мільйона. Водночас у коментарі «Голосу Америки» Волкер заявив, що незважаючи на те, що компанія, де той працює, відстоює інтереси російського газопроводу, сам Волкер лишається противником такого будівництва. Хоча вчора в Державному департаменті США заявили про продовження санкційної політики відносно Північного потоку-2. Ми назвали це російським геополітичним проєктом, який загрожує енергобезпеці Європи, України і східного флангу наших союзників із НАТО. Так от через попередні санкції ряд іноземних компаній відмовились від участі в будівництві, через що Росія взялася за роботу власними силами, залучивши кораблі, що перебувають у передаварійному стані. Готові захищати Україну? Ну тоді готуйся до звільнення з роботи. Звучить дико, але працівник державної «Укрпошти» почув саме це, коли прийшов до керівництва із повісткою про його виклик як резервіста. 30-річний ветеран АТО отримав від роботодавця пропозицію звільнитися за власним бажанням. Після того, як надав повістку з воєнкомату про збори резервістів, посипалися погрози. Якісь погрози, там генералу подзвоню, там. Запорізький пауерліфтер Євген Олексієнко перебуває у складі резервістів після повернення з фронту. Під час боїв поблизу Донецького аеропорту отримав поранення. Вже у мирному житті, як спортсмен, у Сіднеї виборов срібло для країни на іграх нескорених. Коли влаштовувався на роботу на підприємство «Укрпошта», попередив, за першим покликом повернеться в лави захисників України. Я контракт резервіста, я заступник командира батальйону 114-го територіальної оборони. Я повідомляв під час влаштування на роботу, що я резервіст і ще військовозобов'язаний. Про виклик на збори два тижні тому повідомив керівництво держпідприємства, де працює інженером з охорони праці. Щойно пішов на комісію, запропонували звільнитися за власним бажанням. І натякнули, що повістку чоловік купив. Одне питання до мене, що я типу прийшов до них влаштуватися, щоб піти на контракт, або просто на збори ходити. Це їх питання було. І ще я там повістки купляв. Сьогодні Євген вдома, на лікарняному.
Чи зможе вийти на власне робоче місце після одужання – не знає. Колеги повідомили, що на чоловіка почали складати акти за порушення трудової дисципліни та прогули. Ми зробимо тобі нестерпні умови, ти сам знаєш, підеш. Це все це я вислухав, а потім щось якийсь акт, актом якийсь мене хотів, але так мені не показали, що то за акт. Що значить там неадекватна поведінка? В дирекцію Запорізької філії «Укрпошти» нашу знімальну групу не пускають через карантин. Юрист компанії та секретар керівника ситуацію зі звільненням Євгена не коментують. Прийом дійсно у нас не ведеться нікому. Тобто ні гражданам, ні телеканалам. І всі інтерв'ю директора согласовуються через київський прес-центр. Ми не уповноважені давати такі коментарі. Ми взагалі не знаємо бомби. У військкоматі факт призову резервістів підтверджують. Кажуть, від мобілізації сховатися не вдасться. Немає жодної різниці, чи це військовозобов'язаний, чи це резервіст, призивник. Якщо він отримав повістку для виклику до територіального центру, він з'являється у визначений строк. Якщо ж ця людина не прибуває до територіального центру, без поважних причин на нього розповсюджується адміністративна відповідальність. За законом резервіста можуть притягнути і до кримінальної відповідальності, а це щонайменше 2 роки умовно. Якщо буде доведено умисел на ухилення від мобілізації, тобто там навіть знову ж таки покарання зазвичай 4 роки позбавлення волі з умовним строком покарання на 2 роки. Стільки ж може отримати й роботодавець, що не зберіг робоче місце за військовозобов'язаним на час зборів. Це порушення трудових прав. Це умовне покарання до 2 років умовно за перешкоджання трудовому законодавству з боку роботодавця. Буде поновлення на робочому місці і стягнення заробітної плати за весь час вимушеного прогулу. Заяву на звільнення за власним бажанням Євген підписувати не збирається. Дії керівника вважає булінгом. Якщо компанією буде порушено його трудові права, звертатимуться в прокуратуру та до суду. Ехо вибухів на військових складах у Чехії, які організували відомі кривлівські диверсанти Петров та Баширов, знов котиться по Європі. Здавалося, подія 14-го року, але наслідки для Росії з кожним днем нові. Акт державного тероризму проти однієї держави ЄС, а отже і проти всього ЄС. Так Сенат Чехії назвав вибухи 2014 року на військових складах, у організації яких звинувачує Росію. Сенатори закликали уряд Чехії розірвати договір про дружні відносини та співпрацю з Росією та скоротити кількість працівників російського посольства до 1 людини. Чеській республіці не залишалося іншого вибору, окрім як адекватно реагувати на цей ворожий акт. Тому було вирішено вислати співробітників посольства Російської Федерації у Празі, яких Чеська республіка ідентифікувала як офіцерів служб СЗР та ГРУ. Ідіть геть і звільніть територію! Влада Чехії вимагає від посольства Російської Федерації повернути земельну ділянку, на якій розташовано дипломатичне представництво. Мова йде про 0,5 гектара землі просто у центрі Праги. Європейські, американські дипломати давно час звикнути, що під личиною російських дипломатів там працюють спецслужбісти. Будь ласка, вони взривають склади з озброєнням. Вони отримують мирних громадян, вони втручаються в виборчий процес. У свою чергу Росія назвала усі звинувачення чеської сторони абсурдними і у відповідь вислала з Москви 20 чеських дипломатів. Ми пишаємося роботою наших дипломатів. Вони не зробили нічого поганого. Ми зробили все правильно, позбулися великого осередку російських шпигунів, який в Москві буде дуже важко відновити. Дипломатична війна між РФ і Заходом розігралась не дитяча. Крім чехів, ряд інших країн вказали російським дипломатам на двері. Своїм указом президент Америки Байден ввів нові санкції відносно Москви та вислав 10 співробітників російського посольства. Сусідня Польща оголосила персонами нон грата 3 російських дипломатів. Вони вже покинули країну.
Про вислання своїх дипломатів оголосила Словаччина, Латвія, Литва та Естонія. Але я більш ніж переконаний, що російська сторона, навіть якщо не хоче, але буде змушена почути ті попередження, які видно щодня лунають чи то з боку американських партнерів, чи то європейських, які хочуть, не хочуть, але змушені визнавати, що російська сторона становить загрозу для європейської безпеки. На Волині прикордонники зловили косулю і знущались над бідолашною твариною, тикаючи її в морду зброєю. У мережі з'явилось відео, де двоє військовослужбовців спіймали косулю і, незважаючи на крики тварин, продовжували утримувати її ногами та направляти на неї зброю. У Державній прикордонній службі повідомили, що таку ганебну поведінку засуджують. Учасників відео вже встановили та розпочали службове розслідування. Жрать на стрілять буду. А такі серйозні нас прикордонники. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.